як завжди, у цій порі, ваші вірні друзі вухаті та хвостаті. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь. Ми познайомимо вас з дружелюбною, розумною та активною породою собак той тер'єр. Саме такий домашній улюбленець живе у родині черкащанки Валентини Ткаченко. Також дізнаємося про особливості цих маленьких собак та покажемо, які знаменитості віддали перевагу саме цій породі. Ще з маличку Валентина мріяла мати домашнього улюбленця, який буде не тільки енергійним, активним та грайливим, а й стане вірним другом для неї. Але здійснилася дитяча мрія лише коли жінка закінчила навчання. Собаками займаюся вже дуже давно, це більше 25 років. То есть это как бы с юности. У меня всегда была мечта, ну как по традиции родители не разрешали, но очень хотелось. Вот. И как только появилась возможность, хотелось собаку очень маленькую. То есть максимально маленькую, которую можно было бы вот, ну, без проблем содержать, опять же, в условиях, когда-то я училась в институте, там, в общежитии, чтобы это было незаметно. Поэтому остановилась, конечно, на породе, которая вот наша национальная порода, самая маленькая, самая как бы это. Ну, в то время их было не очень много, было тяжело приобрести. Російський той-тер'єр – це вітчизняна декоративна порода, одна з найменших собак на землі. Той-тер'єри бувають гладкошерсті та довгошерсті. Гладкошерста варіація з'явилася близько 100 років тому. Раніше довгошерсті той-тер'єри називалися московськими довгошерстими той-тер'єрами, тому що їх вивела в Москві в середині минулого століття жінка-собаківник Євгенія Жарова. Офіційна назва була затверджена наприкінці 50-х років. Такі собаки дуже рухливі і елегантні. Як і більшість декоративних собак, той-тер'єри володіють неабияким запасом здоров'я і веселою вдачею. Вони доставляють багато радісних хвилин своїм господарям, адже важко уявити собаку більш комфортну і просту у догляді. Тому цілком зрозуміло, що престиж та популярність той-тер'єра незамінно залишається високим. Вперше зустрівшись із цією крихіткою, люди зазвичай сприймають її як дорогу іграшку, забуваючи, що це тер'єр. Ці собаки надзвичайно енергійні, активні, дуже віддані і ласкаві до господаря. Відмінно ладнають з усіма оточуючими, мають досить добру психіку, але схильні до стресів, тому не підходять для утримання поруч з галасливими дітьми. Собаки цієї породи невибагливі у догляді, вони не потребують частого купання та прогулянок. Для них головне, аби господар був поряд та постійно звертав на них увагу. Собака неприхотлива дуже. Абсолютно нет проблемы с ее содержанием в доме. То есть она не пачкает, с нее нет шерсти. Опять же, нет проблем с питанием. Они едят очень мало. Вот. И абсолютно неприхотливы в еде в том числе. Як і будь-який господар, Валентина обожнює своїх вихованців. Вона дуже ласкава до них та уважна. Жінка виховала вже не одне покоління таких собачок. Однак ім'я для своїх вухатих та хвостатих, які залишаються у неї, Валентина підбирає в залежності від характеру. Я імена своїм собакам, якщо воно народжується у мене залишається жити, я дуже довго їм їх не називаю. Тобто ім'я має прийти само. От якби, наскільки собака в поведінні, як-то себе проявляє, або в якихось взаємовідносинах з іншими собаками. Тому кличка, якби, ну от у вас на руках, це фея. Она сама очень такая интеллигентная, очень аккуратная, такая очень нежная. Она абсолютно никогда никого не обидит, не встает. Вот она у меня фея. Вот длинношерстная дамочка. Эту собаку я купила у своей коллеги в другом городе. Вот купила, ну, у нее очень знаменитые родители. У нее мама чемпион 12 стран, папа чемпион 5 стран. Так вот, я ее купила, наверное, чисто знаковое такое приобретение было. Ее зовут Валентина. Как и меня, это питомник Diamond Egoist. Той-тер'єри – собаки-компаньйони, вони обожнюють товариство. Ці крихітні чотирилапі дуже віддані, відчувають настрій господарів і вміють підлаштуватися під них. Вони люблять лащитися, сидіти на руках, лежати на плечах і цілуватися. А ще вони дуже сумують, коли господаря немає вдома. Судьба всех собак сидеть дома, ждать хозяина с работы там, или с каких-то дел. И они всегда очень рады. Они кто бы чем ни занимался, отдыхают они или там играются, они все бросают, бегут, прыгают, на ручки просятся все.
Таку породу собак необхідно годувати двічі на день, поступово привчати до режиму прийому їжі. Домашні улюбленці Валентини їдять збалансований корм, а також і те, що вживають самі господарі. Мої собаки їдять професіональні корма. Тобто, звісно, я приверженець європейських кормів, це фірма Брит. Вот это вот они на ней выращены. Едят они и домашнюю еду, вот как бы приготовленную самим хозяином с удовольствием, и это не противопоказано, пожалуйста. Попри те, що собачки Валентини однієї породи, за характером вони різні. Одні грайливі, ласкаві та непосидючі, інші спокійні та дисципліновані. Знаете, каждая собака – это индивидуальность. Нельзя сказать, что они все одинаковые по характеру. Собака, вообще порода вот эта, она очень игрива. То есть она не подходит людям, которые, вообще, наверное, не всем подходят, но просто они активны. Они дружелюбны, они любят много играть. Это порода, которая играется до старости. То есть игрушечки, это все будет носиться, вам бесконечно тыкаться в руки. Вот как бы они всегда хотят быть во внимании. Ну и одна особенность, они постоянно требуют, хотят быть рядом с хозяином. То есть это хвостики. Пошел на кухню, они за тобой все. Пошел на улицу, они все за тобой. То есть они хотят быть рядом. Они садятся, смотришь телевизор, они все на руках, вот здесь вот разместились, и все вместе с тобой. Собачки Валентини вже неодноразово виборюють призові місця у виставках. Вони вже встигли стати чемпіонами України, Румунії та інших країн. Жінка дуже ретельно ставиться до здоров'я маленьких вихованців і постійно робить їм профілактику. Тойтер'єри – одна із пород, яка дуже здорова. То есть их сложно, они тяжелые в разведении, они очень как щенками, как бы с ними нужно быть осторожной, нужны определенные навыки, умения. Вот, но если щенок подрастает до определенного возраста, вакцинируется, нет. То есть в истории моего питомника я не могу сказать каких-то собак, которые болели какими-то инфекционными заболеваниями или еще чего-то. Но опять же, своевременная вакцинация. То есть я в этом плане всегда очень строга, у меня график, у меня есть как бы все расписано, кому, когда, кого колоть. Собаки породи тойтер'єр стали домашніми улюбленцями не лише черкащан, а й багатьох знаменитостей. Тож давайте подивимось, для яких відомих людей ця собака стала вже вірним другом. Породи тойтер'єр повністю відсутня таке почуття, як агресія. Тому і не дивно, що ці собачки добре вживаються з іншими тваринами та добре ладнають з дітьми. У мене вдома є кошка. Стара кошка, 14 років, яка в житті не скаже, що 14 років, дуже добре виглядить. Опять же, кормлення, правильне корма, хороше підобране. Мені з удовольствием, просто зараз немає можливості вам показати. Вона приходить, ложиться з нею, вони її починають лизати, вона ловить. Лапой подтягивает к себе, потому что эта собака это меньше, чем кошка. И вот они лижутся, обнимаются, спят вместе, они по ней ходят. Она такая уже безразлична, она уже понимает это все, привыкла, выросла вместе с ними. Такі чотири лапі можуть і виховувати діток, гратися з ними. Тож, коли у вас немає часу, ви можете спокійно залишити свою дитину на такого домашнього улюбленця. Він їм ніколи не зашкодить.
У меня очень много люди приобретают, те, которые, вот я говорю о щенках, те, которые, ну, во-первых, не имеют возможности длительных выгулов, потому что собака больших размеров, вы же понимаете, она требует мациона и кормления, как бы более внушительных объемов. А это для людей занятых, когда, которым нет возможности выгуливать, или у людей, у которых есть маленькие дети. То есть там, где, понятно, такая собака, ну, она приживается в семье, она любит всю семью, и взрослых, и детей. Ну и, ну, само собой, такая собака с таким рутиком, носиком, она же не может травмировать ребенка серьезно, никогда. Помимо того, что она просто очень любит детей. Як бачимо, порода той-тер'єр добре підійде для будь-якої сім'ї та ладнатиме з дітками. А наша програма, хочу нагадати, продовжує проводити конкурс на найкращі відео з домашніми улюбленцями. Тож давайте подивимось, якими ж цікавинками нас порадували черкащани. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Побачимось наступного тижня!